Добрий день. А чого це ти, Фосю, по лісі серед білого дня вештаєшся? Та у мене справа важлива. Я на кінофестиваль потрапити хочу. Чи бува не підкажете дорогу до міста Луцька? Не знаю я туди дороги. Ми сови. В містах рідко буваємо. А ти б у матінки природи запитав. Я питав. Вона мене не чує. Це тому, що люди забруднили її. Вона тепер нас тільки у чистих місцях почути може. Ти піди до Срібного озера, що в заповідному лісі. Можливо, тобі і пощастить з нею зустрітися. Дякую вам, так і зроблю. Чуєш? Це я, їжачок Фося. Я до тебе за порадою прийшов. Я знаю, Фосю, я все знаю. Але ж дорога до міста далека, та й люди. Невже ти ще й досі віриш їм? Любиш? Дороги далекої я не боюся, бо в мене ніжки швидкі і шубка колюча. А серед людей є й маленькі, діти. Це мої друзі. Вони мене ніколи не кривдили, молочком поїли. Тоді слухай, йди весь час понад річкою, через три села побачиш місто, це й буде Луцьк. Там наші звірята в зоопарку, провідай їх. Дякую, я все зроблю, як ти сказала. Хай щастить тобі, Фосю, хай щастить.
треба звідси втікати. Пані Лізонько, а чого ви така сумна? Ніяк звикнути не можу. Додому хочу. Привіт, Фося! О, дядько Степан, добрий день вам. А ви як тут поживаєте? Щоб всі так жили, тепло, їжі вдосталь, ворогів немає. Дивись, яка сімейка славна. Видно, вам тут і правда добре живеться. Шановні лебеді, шановні красені, скажіть, будь ласка, чому ви так часто під воду зазираєте? Сьогодні у наших раків турнір «Золота клешня». От і дивимося, хто переможе. Цікаво! Дійсно цікаво, але я вже дуже втомився. Треба трішки поспати. Осю, Осю, вставай. Ой, Оленко, як ти мене знайшла? Я на кінофестиваль не запізнився? Ні, завтра відкриття. А що ти скажеш, коли тобі слово нададуть? У нашому лісі висихають джерела, гинуть лісові квіти, сохнуть старезні дуби. Люди, збережіть нас, збережіть себе. Mm-hmm.